3 роки я і от Роман, ми вже в громадській організації «Слід», яка піклується про людей з обмеженими можливостями, особливо тими людьми, які пересуваються на колясках. Ми добиваємось доступності в громадських місцях. Коломия практично недоступна, можна так сказати, взагалі. Дороги, тротуари, чи місця громадські відпочинку, там якісь кафешки, бари, клуби, спортзали, якщо ми хотіли піти в якийсь спортзал, позайматися зовсім взагалі. Так, от. Навіть, от дивіться, бачите парковку? Жодного місця вільного на парковках для людей з обмеженими можливостями. Бачите? Я приїхав, хотів стати десь так, то я не мав де зупинитися. Практично ніколи я не можу заїхати в центр і зупинитися на місці для людей з обмеженими можливостями. Люди не звертають увагу, що є так. Стоянки для здорових людей і є для людей з інвалідністю. Хоча штрафи працюють. У державних установах, поліклініка. Доступна ніби. Лікарня теж. Лікарня доступна, добре, доступна, так. Поліклініка доступна, ЦНАП доступний. СОБЕС районний взагалі недоступний теж. Туди треба 10 чоловік, аби когось одного занести. І взагалі. Це СОБЕС, розумієте? Це люди, це структура, яка займається якби нами. Проблемами. А нашими проблемами, а ми туди потрапити не можемо. Банкоматів практично, так. Я знаю два місця, де я можу зняти гроші. Перевіряли ми один магазин, обіцяли нам, билися в груди, клялися, що він ще йде так дуже, якби він не прямий, а він отак дугою якби йде. І поручнів немає. Що, ну, він взагалі якби аварійний. Там, не дай Бог, чуть-чуть дощ впав і просто тебе зносить в сторону. Ти навіть не маєш за що зловитися, ти просто падаєш на землю. Ні в одній державній установі немає доступного туалету. Так, з туалетами це взагалі нема. От в місті, чесно, от зараз би мені треба було чи Ігору піти в туалет, то... Додому. От якщо кафе запустить, то в них ще так менше, більше можна. І то вони можуть сказати, ви не наш клієнт, вибачайте.